Про хитку дружбу влади та бізнесу та те, чому підприємці в чиновниках бачать бандформування. Про подвійні стандарти, якими часто густо у своїй роботі не гребує міська влада. Чи достатньо кваліфікацій у лікарів, на яких поставили чиновники у впровадженні медичної реформи в місті? Крім того, у випуску історія про одну просту та вельми працьовиту людину та про зимове життя мешканців притулку для тварин. Докладно про події четверга говоримо далі. Це наш час. Вітаю. На початку про буття підприємницької спільноти. У 2016-му платники податків Кременчуцької ОДПІ з бюджетами різних рівнів поділилися 3 мільярдами 300 мільйонами зароблених гривень. Загалом податків кременчужани, працюючи, сплатили на 844 мільйони більше, ніж у 2015-му. За це сумлінним підприємцям податківці подякували, ну а цієї середи вже можновладці покликали бізнесменів до мерії, аби погомоніти зі своїми готівниками про перспективи бізнесу у 2017-му. Підприємцям за 2 години встигли розповісти про податкові нововведення, нові збільшення ставки податків, особливості сплати єдиного соціального внеску, нагадали про владну ініціативу із заборони нічного продажу алкоголю та про важливість справи благоустрою. Бізнесмени, в свою чергу, встигли припросити чиновників до пошуку логіки та охрестити представників влади бандформуванням. Про хитку дружбу влади та бізнесу дивіться. Податкові перспективи 2017-го, затверджені на державному рівні, бізнесменам презентував новий очільник Кременчуцької податкової Андрій Якименко. У його виступі спокій присутніх збентежили цьогорічні особливості сплати єдиного соціального внеску, розмір якого нині становить 704 гривні. Перебувається в зв'язку з декретною відпусткою на общу систему. Виходить, государство виплачує 860 гривень. Із них треба 704 заплатити, знову ж таки, государству. Де логіка? Шукати логіку головний податківець кременчуцьких бізнесменів відправив до нардепів та влади міста. Мовляв, хай логічне пояснення надають ті, хто придумує закони і може вплинути на раду. Ці звернення повинні вони йти не от податкової, ці звернення повинні йти від громади міста, від міста Кременчука, від інших міст. Стращали присутніх бізнесменів і моторошними фінансовими втратами в разі порушення законодавства про працю. І тут штрафи за неоформлення працівників чи неналежне їх оформлення дійсно лячні. У 30-кратному розміру мінімальної заробітної плати, це на сьогоднішній день 96 тисяч гривень, за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення. У продовження курсу виведення бізнесу на білі зарплати присутнім пояснили, за легалізацію заробітків будуть битись жорстко когортою перевіряльників, яким краще відчиняти двері ширше. Бо за перешкоджання перевірці теж передбачено чималий штраф. Проте вже з виступів підприємців стало зрозуміло, групу з легалізації заробітної плати вони жалують не дуже, бо працює та група як бандформування. Приходить група. Не представляється документів ніяких, не показує, щоб ідентифікацію провести цієї групи, мені приходиться визивати міліцію. Коли приїжджає міліція, ця група каже, а хто ви такі, покажіть документи міліції. Ну, це я з 98-го року займаюся, але такого ще не було, в городі такого ще не було. Це не група, це банда формування на сьогоднішній день. У мене є відео, яке я можу показати, як ця група ходить по городу. Ну, зараз документи передані в прокуратуру і так далі. Це банк формування, не група. Не представляє ніяких документів. Нікого не поїться абсолютно зірка. І вже є скільки, це 30 підприємців, як поводить себе ця група. Головний з економіки в мерії пан Здойма пояснив, те бандформування, чи то пак група з легалізації заробітної плати, в мерії працює давно, створена розпорядженням мера і входять до неї різні структури. Представники виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, податкової інспекції, центру зайнятості, пенсійного фонду, департаменту соціального захисту, управління держпраці. А ще підприємцям сповістили, кожен член групи ревізорів при собі повинен мати посвідчення і доручення на перевірку. Вони повинні прийти, показати доручення, показати посвідчення. А якщо вам показати відео, як приходить ваша робота? Ну, давайте подивимося відео. Відео, зафільмоване підприємцем, на широкий загал дивитись не стали. Натомість сповістили, дійсно, органи самоврядування мають право перевіряти хоч щодня. Ну а бізнесмени попросили не перевіряти одних і тих самих, а подивитись в бік, наприклад, бізнесу великого.
Ну, зайдіть на супермаркет, там оформлено 10 чоловік, а працює 300. Ну, ми туди не хочемо, це понятно, все мало. Після нововведень загальнодержавних презентація місцевих ставок єдиного податку та податку на майно, які зростають, у вже загартованих бізнесменів великого переляку не викликало. Підприємці навіть поплескали посадовцям за те, що другій групі єдиного податку доведеться платити 320 гривень, тоді як закон дозволяв встановити вдвічі більшу ставку. Незгода у залі запанувала, коли чиновники нагадали бізнесу, що в місті з 22 і до 8 ранку алкоголь продавати не можна. Поліціянти просили виконувати владну вимогу добровільно, мирно і не доводити до судів. Посадовці закликали до громадянської свідомості. Рішення на громадську свідомість. Тобто ми з вами разом... Якщо ми будемо торгувати, що? Ми не будемо з вами дружити. Дружити підприємцями з владою, схоже, хочеться значно менше, аніж заробляти. Відтак підприємці штрафи назвали незаконними і рішення ради – вбивчим. На двох магазинах ночі зрізали кондиціонери, наружний блок. Я знаю, що в Кременчуге у многих така проблема була. Реакція поліції? Ніякої. Так, да, написали заявлення, все. Почему я в даній ситуації должна теряти какие-то свої заработані копейки? Копейки, повірте, не мільйони, не мішки, а копейки. Я їх повинна теряти в угоду тому, що поліція не хоче нормально працювати. Рішення це незаконне, але це так і є. Ну чому ви нас, ми платимо налоги, ми содержимо поліцію за счет цих налогів. Ну согласитесь, ми ж бюджет міста поповняємо це все. І ви нас лишаєте заробітку. А ще бізнесмени просили поліцію воювати не погодинно з алкоголем, а з розповсюдженням наркотиків і штрафувати тих, хто продає спиртне хендмейд. Всі бувають на нашому пищовому ринку. Прямо в рядах гори алкоголя, крепкого, некрепкого, в наглу торгують. Ребята. Усіх на хаб побороти пообіцяли і далі запросили представників бізнесу прийти в гості до відділу благоустрою мерії, аби чиновники змогли за кожним підприємством закріпити зону відповідального прибирання. Підприємці сповістили і раді б прибирати тільки, наприклад, за умов нинішніх снігопадів, нагорнути грейдерами вручну не прибереш, а техніки в місті на всіх не вистачає. Но за три дня, это Первомайская, ездили грейдеры и навернули нам все вот это вот снега. То есть там такое задубелое все. Я наняла человека. Мы смогли пробить за полдня, пробить только маленький вот такой проезд. Куда я должна, как я должна убрать этот снег? Куда я должна это? Он каменный, его навернули со всей Первомайской. Вот помогите нам решить этот вопрос. Юлина, так каже, ви назад на дорогу його. Ми знову вам його туди нагорнули. Попросили присутніх підприємців до всього ще й прибрати морковку і свіклу з прилавків і приєднатися до бурні на мовному фронті, аби кременчужани могли не тільки купувати українське, а й читати цінники українською. Але існує ще один фронт. І він, на ньому б'ємося ми ці України. Це культурний фронт. Тому я прошу вас, закликаю вас, допоможіть нам боротися і на цьому фронті. В мерії відзначають, у листопаді-грудні було проведено 200 обстежень закладів торгівлі, порушення мовного законодавства були, не допускати їх надалі і попросили підприємців наостанок. Їздити дорожче. Місцеві перевізники просять підняти вартість проїзду у міському транспорті. Нині вони активно подають до мерії свої розрахунки, підтвердив нам очільник управління економіки мерії. Зокрема, пан Здойма зазначив, власники маршруток в основному просять збільшити ціну до 5 гривень. Однак є й пропозиції щодо 7 гривень. Серед аргументів перевізників – зростання мінімалки в країні та ціни на пальне. Нагадаємо, востаннє мерія піднімала вартість проїзду в маршрутному таксі у березні 2015-го. Втім, лише за минулий рік міська влада збільшила ціну на проїзд у тролейбусах та в автобусах звичайного режиму. Тепер же, після перевірки поданих розрахунків та затвердження їх антимонопольним комітетом, у мерії мають сказати своє остаточне рішення і щодо здорожчання маршруток у Кременчуці. Те все у найближчому майбутньому, ну а ми вже сьогодні вийшли на вулиці міста поцікавитись у кременчужан, як вони сприймають перспективу чергового удару по своїх гаманцях. І ось що почули. Негативно. Чому? Ну, того, що, вроді, все й хорошо, да? Кажуть, те подорожало, ми вже так доподорожалися, що в нас вже нема за що, кажуть, і штанів купити.
Ну, зараз 4 проїзд. Ну, тобто, я вважаю, це достатньо. Звичайно, всі проти підвищення. Кому від цього краще? З підвищеними тарифами важкувато буде. Зарплата на місці, пенсія практично на місці у людей. Піднімають ціни тут, піднімають на ринках, піднімають везде. А як жити? Ми проти. Я думаю, ніхто не буде. Я і Грівер, з ума сойти. Я студент, і мені грошей ледь вистачає, щоб їздити на тролейбусі з тим, ну, з теперішньої стипендії і ставити суму в 5 гривень на маршрутки, це, ну, не дуже є комфортабельно. Я вважаю, що це буде дуже дорого, на мою думку. Я думаю, що ну, у нас не таке велике місто. Ну, є, я проживаю в місті Дніпро. В Дніпро вартість проїзду коштує 5 гривень. Всім потрібно виживати, так само і водителям, тому все дорожає, проїзд теж. Ну, 7 тоже много, 5, я думаю, нормально. 4 гривны для нашего города – это более чем достаточно, потому что город у нас небольшой. Ну, куда нас ездить? У нас с одной точки в другую, то есть, ну, с конечной до конечной максимум, то есть 40 минут езды. И то это, если еще дороги как-то загружены. Поэтому куда больше, я не знаю. Сейчас зарплату не подняли минимальную, а за проезд уже надо поднимать, получается. Я не згодна. Думаю, це, на данный момент це дуже багато. Запчасті теж дорогі, все дорогі, бензин подорожав, все подорожав, і зарплата ж, звісно, повинна бути увеличена. Не проти, я, тільки не більше 5. Ну як я можу ставитися? Як пересічний громадянин я проти, чесно кажучи. Ну, яке обґрунтування є до цього? Мене це не влаштовує, що все дорожче, а зарплата мінімальна тільки 3200. Знаєте, це як знущання з людей. Це катастрофа. У нас как раз человек с этим сталкивается постоянно, поэтому для нас это вообще. Правильно ставлюсь, что же людям треба жить? Это не в нашей воле, правильно? Это все не от нас зависит. Как начальство решит, так и будет сделано. Ну, мабуть, така є така необхідність. Конечно, це прикро, бо люди будуть все ж таки по карману, але будемо їздити все одно. Нельзя нічого піднімати, поки не повисять пенсії людям, не повисять зарплати, ні на словах, а на ділі. Нічого робити нельзя. Зарплата не відповідає цьому, щоб стільки витрачати. Звісно, дорого це. Це все дорого буде. Ну, якщо, звісно, в два рази не увеличиться, там 10 гривень, це да, це нормально. Ну, якщо на пару рублів, звісно, що тут. Основуюсь на мінімалці, піднімати проїзд, мені кажеться, це зарані сильно. Може 5, але не вище. З цим це дуже забагато. А і 5 треба прорахувати. Хай покажуть розрахунки. Це наш час. Ідемо далі. Про подвійні стандарти, якими часто-густо у своїй роботі не гребує наша міська влада. Вкотре. Говорили сьогодні на депутатській комісії з питань земельних. Усе то у рамках підготовки депутатів до першої у новому році січневої сесії міської ради. Чому чиновників звинувачують в упередженості та на які цілі майже 300 тисяч гривень міських коштів отримає індустріальний парк «Центральний», що фактично існує тільки на паперах. Про це і не тільки. Далі у сюжеті Альони Івко. І на початку про кошти. Як повідомляє головний архітектор Кременчука, комунальне підприємство «Кременчук Інвест», головним завданням якого є залучення до нашого міста іноземних інвесторів, знову забажало міських грошей. А саме звернулось до мерії з проханням розробити детальний план території індустріального парку. Йдеться тут про суму у майже 300 тисяч гривень, вже порахували архітектори. Розроблений кошторис на 2017 рік, затверджений вже в рамках бюджету 2017 року, 485 тисяч. І в рамках цього кошторису рознесено вже кошти на розроблення детального плану території індустріального парку, це 290 тисяч. Чи є нині сенс вкладати такі чималі міські кошти у проєкт поки примарного парку із таким же примарним майбутнім? Відповідь на це запитання депутат Сіпідубні пообіцяли озвучити наступного разу. Приймали рішення по індустріальному парку, виділяли гроші з єдиною ціллю – привлечь інвесторів. У мене питання – скільки інвесторів прийшло? Дешевые спекуляции на любом вопросе. Я что же могу так нет, дешевые спекуляции 390 тысяч сейчас. Какие дешевые спекуляции? Для вас, может, миллион долларов – это дешевые спекуляции. У мене є пропозиція окремо по цьому питанню заслухати Кременчук Інвест по тому, як рухається питання по індустріальному парку.
А ось далі депутатські суперечки виникли навколо паркану. На Молодіжному по проспекту Лесі Українки доволі давно було розгорнуто будівельний майданчик. Обранці та чиновники почали дорікати будівельнику на недотримання будівельних норм. У результаті напоролись на звинувачення вже на свою адресу. Бусімто біля шкіл 30-ї та 28-ї так само небезпечно пересуватися через неогорожене будівництво. Але тут же ніхто не реагує. Катлагантар, чи тут такі штики? Там школа 1000 чоловік, а вторая – от тисячки. Мовчите! Ви розумієте, от води понабирали. От є один, давайте визовемо на ковер, десь отиміємо все вместе, а всі остальні пропали, так? Ви, будь ласка, не утрируйте. Я не утрирую. Я ребенок у 30-ю школу, я вижу, що відбувається. Нікому не цікавиться. Сам факт, підход. У нас к одним один підход, другим другой. А чого так? Як стало відомо згодом, будівельний паркан біля навчальних закладів міста, що непокоїть пані Піддубну, нині вже таки відновлено. А ось тема щодо подвійних стандартів та упередженості міської влади набула продовження. Йдеться тут знову-таки про неугодних підприємців, яким можновладці не припиняють устромляти палиці у колеса. У мене питання по поводу поділу земельних ділянок, который же год у нас лежит, а мы ни туда, ни сюда его не принимаем. Поділ земельної ділянки, виконання рішення міської ради, є на рішення міської ради, видали дозвіл на поділ земельної ділянки, земля і вода. Ну да, було діло. Що там так? Вопрос висит уже год. Последний раз земельна ділянка, которая подана на поділ, она отбита не то, что как раньше мерили, а она отбита GPS-ом. Для этого есть відповідний документ. Не вопрос, пожалуйста. Вы же не хотите никак разбить земельную ділянку. У нас є вода і є земля. За это все ми платимо. Скільки ще ті, хто покликаний відстоювати та захищати інтереси громади, навпаки і, схоже, навмисно гальмуватимуть та затягуватимуть вирішення земельного питання. Хто зна. Давайте на слідчу комісію, пожалуйста, по цьому питанню підготуйте, які варіанти вирішення цього питання. Те ж саме стосується і торговельних павільйонів підприємниці Тамари Мельник по вулиці Вадима Бойка. Вже 4 роки поспіль міська влада те і робить, що вишукує у розміщенні цих споруд різного роду порушення. За ці 4 роки вже не один суд вказав можновладцям на їх упередженість, а також на те, що павільйони зведено законно. Але слуги народу ніяк не вгамуються, нарікає на сам кінець представник підприємниці. На прошлому засіданні, коли подали на поновлення договору оренди землі, да, сказали, що будуть новелені обставини, які в нас виявило юридичне управління. Значить, по моїм даним, останній суд, який состоявся у нас, це було 19 грудня 2016 року, апеляційний в Харкові, то все залишено без змін. Тобто всі требування, які виставляв город, фізичне підприємство «Мельник», вони всі не удовлетворены. Зрозуміло. Давайте включимо. Опять же, документы все находятся у вас. Претензии, которые выставляли міська рада, какие же є порушення, вони не відповідають дійсно. Зрозуміло. Давайте на слідчу комісію, будь ласка. Чи достатню кваліфікацію тих лікарів, на яких поставила кременчуцька влада у провадженні медичної реформи в місті, хто і як вже готовий вибивати борги кременчужан перед водоканалом, чи поталанить нашим кредмашівцям і чому очільники області бажають перевірити усі мисливські угіддя? Про це у короткому огляді. Третя міська лікарня знову без головного лікаря. Тепер терміном щонайменше на 2 місяці. Віктор Сичов раптом поїхав на курси. З відпустки відкликали виконувати його обов'язки начмеда Руслана Мамона. А тим часом у лікарні ще одна кадрова втрата. Звільнився очільник реанімаційного відділення Дмитро Лежньов. Лікаря Лежньова переселенця зі Сходу приймав на роботу Вадим Українець і дуже цінив як фахівця. Також нам стало відомо про незадовільні результати перевірки, приміром, роботи відділу кадрів. І як вважають наші колеги-журналісти та незалежні експерти, що слідкують за розвитком подій навколо третьої, саме під соусом реформування під час реорганізації підприємства і буде остаточна зачистка лікарні від непокірних та незгодних. Також нам повідомили, що головний лікар Сичов, попри обіцянку не розмовляти з колективом на тему реорганізації, колектив до рішення сесії я збирати не буду. Усе ж таки довів до відома персоналу інформацію про майбутні зміни. А ось що іще пригадують медики, так це те, що у попередні роки ідею злиття третьої з інфекціонкою влада міста рішуче відкидала.
До 6 лютого будуть приймати пропозиції тендеру стосовно нового для Кременчука комплекту обладнання для переоснащення асфальтобетонного заводу. А вже 14 лютого дізнаємося, хто ж став переможцем того тендеру. 6 січня представники КП «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління» опублікували на Прозоро свої наміри щодо придбання такого комплекту за ціною не вищою 14,1 мільйонів гривень. Разом з ПДВ – з урахуванням витрат на монтаж і пусконалагодження. Нагадаємо, минулоріч кременчужани активно скаржилися на роботу такого собі асфальтного заводу по вулиці Хорольській. Наші журналісти не раз знімали сюжети із суцільною димовою завісою над цілим районом міста. Далі з'ясувалося, дозвільна документація на той чат, звісно, була відсутньою. Відтак комунальники претендують на нову установку, яка зможе видавати 80 тонн асфальтобетонної суміші за годину, споживаючи при цьому 26 кубометрів бітуму. А от у тендері на послуги, спрямовані на зменшення та або погашення заборгованості боржників перед КП «Кременчук-Водоканал», вже є переможець. Згідно з інформацією на Прозоро, це столична фірма, і тепер київські колектори, згідно з угодою, з 10 січня і по 30 листопада цього року будуть професійно займатися вибиванням грошей з кременчужан-боржників. Вибивати будуть насамперед старі борги за спожиті послуги водоканалу, по яких спливає позовна давність не менше 3 років. В арсеналі засобів тиску на боржників загалом тиск психологічний через телефонні дзвінки, смс-повідомлення при особистому спілкуванні тощо. Методи фізичного тиску колектори використовують вкрай рідко. За свою таку роботу отримують до 30% від суми поверненого боргу. Кременчуцьких мисливців теж мають перевірити. Депутати постійної комісії з питань екології Полтавської облради дійшли рішення рекомендувати контролюючим органам провести перевірку усіх мисливських господарств на території Полтавської області. Причиною того стало нещодавнє вбивство браконьєрами благородного оленя, рідкісної тварини, занесеної до Червоної книги України, полювання на яку заборонено. Профільна комісія облради вивчила ситуацію у мисливському господарстві «Кречет», на території якого у Тростянецькому районі знайшли вбитого оленя. Тварина загинула ще 31 грудня, але поліції повідомили про випадок браконьєрства лише 4 січня. Місцеві активісти нарікають на безлад на території самих мисливських угідь. Відтак вирішено створити спеціальну комісію, до складу якої увійдуть фахівці, що зможуть професійно перевірити, як дотримуються природоохоронного законодавства у кожному з мисливських господарств Полтавщини. Наступна ж інформація буде корисною учасникам антитерористичної операції на сході України та родинам, які втратили на війні своїх близьких. Про рішення комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги дивіться. Сьогодні у стінах головної адмінбудівлі міста відбулося перше цьогоріч засідання комісії з розгляду питань надання матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції або членам їх сімей. Із 23 поданих заявок схвальне отримало 16. 11 учасникам АТО було виділено одноразову допомогу розміром у 3000 гривень та одному 500 гривень. Проголосували члени комісії і за виділення коштів за рахунок міського бюджету на лікування 4 учасникам бойових дій. З них 2 по 4 тисячі, одному 6 тисяч гривень та ще одному атовцю 2 тисячі. Також розглянули звернення 2 родин загиблих учасників АТО щодо надання їм матеріальної допомоги. Так, одній родині прийнято рішення виділити 25 тисяч, іншій – 60. Загалом за 2016 рік на матеріальну допомогу учасникам АТО та їх родинам із міського бюджету витратили 1 мільйон 618 тисяч гривень. Цього ж року ця сума сягатиме 3 мільйонів. Новорічні свята – то найліпший привід зібратися великою родиною за щедрим столом та ще й у колі гарних друзів. Саме така гостина зустріч видалася у стінах Ради ветеранів 2-го мікрорайону, що на Молодіжному. Активні і молоді душею господарі влаштували затишні посиденьки, як годиться, із піснею, дарунками, щирими словами і добрими гостями. Щедрувати і добра бажати прийшли до своїх давніх друзів у переддень старого нового року депутати партії «Укроп». Дякуємо вам щиро за це те, що ви робите, що ви є, і здоров'я вам, і благополуччя.
Разом із гостинцем до столу принесли гості привітним мешканцям другого мікрорайону ще й гарну звістку. Як депутати обласної ради, ми хочемо створити тут ще поряд з кол-центрами дитячі спортивні майданчики. Це буде за кошти субвенції з обласного бюджету, і ми разом працюємо з владою в цьому напрямі. Навіть святкове вбрання кімнати не приховало від пильного депутатського ока того факту, що ці стіни давно просять ремонту. Одразу ж з порогу депутат міськради Олександр Кальченко по-господарськи піднімає тему проблемну. Пользуюсь, может быть, даже средством массовой информации, призвать Виталия Алексеевича к тому, что все-таки очень большая надежда, что в этом году тут будет сделан ремонт, что вы будете еще лучше петь, лучше заниматься, и вам будет приятнее тут находиться, потому что все-таки, конечно, надо бы вам бы немножко помочь. Та проблеми на потім. Цього ж дня за одним гостинним столом зібрало все-таки свято. А в стінах, де панує творчість, завжди до столу гарна пісня. От нам весело, ми поспілкуємося, розкажемо новості, хто що бачив, де хто чув. Приходимо веселі, енергії заряджаємося на цілу неділю. Господарі подарували депутатам по власноруч вишитому символу року. Найголовніший же дарунок від таких зустрічей та спілкування – то просто безцінне джерело енергії для позитиву та доброї роботи. Так, в душі дуже тепло від того, що відчуваєш, що ти став членом цієї громади. А це найвища довіра, це наші виборці, і ми повинні жити їх проблемами, їх відчуттями, їх настроєм. Це такий гарний показник, що відбувається в суспільстві, і деякі моменти вони допомагають в депутатській роботі. Ну і кременчуцькі рятувальники звітують. За середу зі снігових заметів визволили три авто. По вулиці Дем'яна Бідного застрягла вантажівка МАН, на проспекті Полтавському автомобіль ДАФ, а по Київській зі снігового замету витягала вантажівку Вольво. Допомогли рятувальники минулої доби і працівникам Крюківського райсуду, вивільнивши покрівлю будови від снігу. Ну і так би мовити, у продовження. Про приховану небезпеку для кременчужан у вигляді масивних крижаних і снігових брил на дахах будинків ми вам вже розповідали. Відтак, комунальники взялися їх звідти знімати, точніше, збивати. І як тут не згадати прислів'я про того нерозумного чоловіка, якому сказали молитися, а він лоба собі розбив. На одному з будинків разом з кригою знесли і частину вивіски підприємства, що розташоване на першому поверсі. Хто тепер має сплатити збитки? Дивіться. Приїхали комунальна служба і почали збивати сосульки. І розбили повністю вітрину і кришу пластику повністю розбили. Власне, того моменту, коли бурульки розбивали навіс та вітрину, пан Володимир не бачив. Застав лише, коли комунальники працювали вже на розі будинку. Машина була з люлькою, я зробив фотографії, просто палкою збивали. Без всяких там, ну, можна було як-то, з крючком, там, як-то ще щось зробити. Збивали чисто палкою, ну, тобто не думай ні о чому взагалі. Величезну крижину, що причаїлася по сусідству, взагалі чіпати не стали. Ну, я ж їм сказав, чому часть цю оставили, яка висить над бургером? Ну, там може знести повністю все. Ну, так, ребята, чим же ви думали? Чоловікові не втямки, як таке взагалі могло статися. Вважає, комунальники мали б діяти за якоюсь інструкцією, аби запобігти таким випадкам. Я к ним підійшов, сказав, що ви натворили. Нам, говорить, сказали збивати, ми і позбивали. Тобто, ну, треба було якось по-другому це робити. Обращайтесь до начальства, ми тут ні при чому. За усім цим дійством мовчки спостерігали і поліціянти, які перекрили дорогу. Поліцейські тільки улыбались, тому що, ну, як вам сказати, я так зрозумів, що їм дали завдання перекрити дорогу, от вони це і робили. Як з'ясувалося, все це справа рук працівників керуючої компанії, що обслуговує цей будинок – житло-рембутсервіса. У компанії запевняють, власники про роботи попереджали. Щодо розбитої вітрини та карнизу говорять, та вже була розбита. Перед початком робіт працівник заходив в Нову пошту і говорив, що шановні працівники, у вас є пошкодження конструктиву вашого приміщення. Ми будемо зараз проводити роботи. І щоб ви нам, ну, не сказали, що про те, що там ми, допустимо, все це ми зробили. Натомість наш співрозмовник твердить. Ну, треба було якось предупредити. Ми щось придумали, там, ну, стелажі якісь положили. Ну, у них же теж комунальні служби є средства, які, ну, як вам сказати, ну, повинні бути средства, як правильно знімати сосульки. Знімати крижини з дахів – то роботи надто складні та небезпечні. У компанії прохають кременчужан зрозуміти, вони щодня ризикують життям та здоров'ям своїх працівників. Їх
тросом не застропиш, щоб зняти. Їх брати в руки не візьмеш, тому що там сосульки такі, такою вагою, що людина його просто не вдержить. Підставляти під них підйомник, піде сосулька, вона може його звалити, тому що грузопідйомність цього механізму всього обмежена. Тому їх, як збивати, їх тільки на землю. Підприємець натомість вже говорить про чималі збитки. Убитки тут мінімум 20 тисяч гривень, мінімум. Чи відшкодують підприємцю збитки у житло-рембуд-сервісі, наразі сказати не можуть. Відсутнє керівництво. Рішення лише за ним. Така позиція потерпілого не влаштовує. Він вже готується подати на комунальників до суду. Ну і до більш приємного. Якщо зазвичай до нашої студії дзвінки від кременчужан надходять з проханнями про допомогу та скаргами на бездіяльність міських структур, то сьогодні навпаки нам із неабияким захопленням повідали про одну просту та вельми працьовиту людину. Людину, яка своєю майстерністю настільки вразила працівників Палацу культури «Крідмаш», що вони вирішили, місто має знати своїх героїв. Згодні тож Тетяна Попруга розкаже більше. Директор Палацу культури «Крідмаш» Тетяна Кухтик обводить поглядом ретельно розчищений плац і розповідає, ще вчора тут були величезні снігові замети. Сложилась патовая ситуация. Водитель заводской, который помогает мне в этом вопросе, он на больничном. А ситуация такая, если не убрать снег, этот снег будет в подвальных помещениях. За допомогою вирішили звернутися до благоустрою Кременчука і там відгукнулися. Як зізнаються працівники культури, до минулого вечора вони навіть і не здогадувалися, що сніг можна прибирати так, як це робив присланий працівник, керуючи маленькою повороткою технікою. Як він сказав, машина називається «Гибкий кот». І цей гибкий кот і водитель Юра творили здесь чудеса. Мої працівники підходили к окнам, щоб наблюдати, як він танцює вальс, танго. Це великолепне знання техніки, великолепне чувство техніки. Ви розумієте, це були танцювальні фігури. Тобто він під'їжджав, на одному колесі крутив піруети. Це, знаєте, ну, можна працювати, але можна працювати ще красиво. Наблюдала, не могла даже оторваться. Мне так нравилось, как он работает. И так он все это быстро делал. Он даже сделал то, что мы думали подрубать лопатой, а он все это сделал сам. Знайомтеся, той самий водій Юрій, який так здивував і запав у серця працівників культури, і роботу якого вони порівнюють з мистецтвом танцю. Для чоловіка така увага до нього і його праці виявилася справжньою несподіванкою. Втім, зізнається, свою роботу він дійсно любить. Я привик до цього, це буде моє призвання. Ну, майстерності навчився заради довгої роботи. 21 рік я роблю вже благоустрої. Починав з екскаватора в автогрейдер. Він у нас є такий старий, 61-го року, ще працює, чистимо вулиці. Чоловік розповідає, за два десятки років працювати доводилося на різній техніці. Цього бобкета він опанував ще 4 роки тому, відразу як машина поповнила автопарк комунальників. До речі, бобкет у перекладі з англійської – рись. Розворачується на місці, всі роботи виконують швидко і якісно. Побільше б такої техніки в місті, то було б те, що виконує він, білорус і от ці всі трактори. Ну как, во-первых, габариты большие, и увертливость, маневренность, вот это вот все, они этого не сделают. І попри те, що робота у Юрія не з легких, виконує він її з неабияким завзяттям. Хоча й додає, взимку дійсно працювати найскладніше. Трудно саме дається зима. Який наряд, то виконуємо і ночами теж. Розмова розмовою, а чоловік поспішає до роботи. Говорить, його вже зачекались. Ось такі вони люди, які докладають реальних зусиль, щоб зробити Кременчук гарним. Вони не сидять у теплих кріслах і не чекають гарної погоди, а працюють і в дощ, і в сніг. Хоча далеко не завжди чують подяку за власну працю. Хочеться сказати добре слово за от чоловічу відповідальність, за чоловічий професіоналізм, за такі от хороші качества і за чувство локтя, за чувство плеча, яке в нашому місті має бути. Такими чоловічими кадрами, такими от робочими кадрами, їм потрібно дорожити. І всім потрібно, щоб от ми дотягувалися до от цього от рівня.
Цей холодний зимовий період важкий не лише для людей. Особливо тяжко нині і братам нашим меншим. Тож сьогодні хочемо розповісти вам про зимове життя мешканців міського притулку для тварин та тих, хто рятував та рятує й донині чотирилапих від снігових заметів. Подробиці далі. Як відомо, комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» знаходиться по сусідству із іншим комунальним підприємством КТП 1628. Але рятувати притулок разом із його чотирилапими мешканцями від чималих снігових заметів днями поспішили аж ніяк не міські комунальники. А навпаки, звичайні кременчужани, які відгукнулися на заклик в одній із соціальних мереж у ці святкові морозні дні провести час на свіжому повітрі, попрацювати та провідати вихованців. Тож всі вихідні небайдужі кременчужани копали і носили сніг. Под сонцем, под іскрящимся снігом ми убирали, ми хорошо проводили время, ми общались, собаки були дуже раді, і ми весь сніг з території приюта винесли буквально на руках. Охочих допомогти братам наших меншим, як зізнається Марина Кожушко, виявилося чимало. Нам не страшны никакие погодные условия. Мы всегда превращаем такие происшествия в какие-то праздники труда, дружбы. Серед них були як і ті, хто завітав вперше, так і ті, хто допомагають боротися із негодою вже не перший рік. Адже чималих проблем для працівників притулку та чотирилапих додає не лише наявність снігу, а й суцільне море, яке залишається після нього. У нас мало места и такие вот проходы, и оттуда надо все убрать обязательно. Очень важно, мы каждый год убираем из приюта снег между вольерами, под вольерами, между операционными блоками, потому что когда снег начинает таять, на земле у нас асфальт, и весь этот растаявший снег превращается в моря, в океаны, которые иногда даже заходят в вольеры, то есть даже к собакам добирается. Ну и ходить, конечно же, невозможно, работать там, обслуживать собак. У спецсервісі додають, попри те, що заклик про допомогу опублікували ще на вихідних, братися за лопату небайдужі містяни приходять і донині. Серед таких кременчужан і Олена, яка вже вчетверте залишає всі свої справи заради кудлатих мешканців притулку. Це хрупкая, красивая девушка прийшла сьогодні в очередной раз. Вона приходить нам кожен день. З першого нашого дня снігопада вона приходить і у нас вбирає сніг. Ну, ми їй дуже благодарні за це. На самом деле, просто у меня тоже есть собачка, и мне вообще, я люблю всех-всех собачек, и я считаю, что всем им нужно помогать. Тяжело, вы знаете, на самом деле усталость вообще не чувствуется, только когда уже приходишь домой. Тут, когда приходишь с собакам, сразу и голова проходит, и мышцы не болят. В общем, собачки лечат. Так что приходите все к собачкам, и все будет хорошо. Нині ж на тимчасовому утриманні у спецсервісі перебуває 125 тварин. І всі вони чекають на нового, а головне – люблячого господаря. Чекає на нових власників і отця дівчинка, яка, до речі, першою у новому році потрапила до притулку. Нашли її на трасі, в снігу, замерзшою. Собачка біжала по розділительній полосі і кромким голосом кричала «Спасіть, помогіть!» скуліла. Ми її спасли, їй помогли, привезли в наш приют. И теперь мы ищем ее хозяина. Она очень ручная, очень домашняя. Такая, знаете, из тех собачек, которые на диване вместе с хозяйкой под теплым пледом смотрят телевизор. Тож не боріться та відвідайте притулок, де на вас вже очікують кудлаті. Наостанок же працівники спецсервісу передають подяку всім, хто у скрутну годину не залишився осторонь. Я благодарна всем, кто пришел. Друзья, большое спасибо. У меня нету слов. Это ваша бесценная помощь. Вы всегда на связи с нами. Вы всегда готовы прийти помочь. Большое спасибо и от нас, от сотрудников спецсервиса, и, конечно же, от наших четвероногих подопечных. Ребята, вы помогли и сделали это настолько качественно, что во всем городе можно кататься на лыжах и санках, а на территории спецсервиса можно кататься на роликах. Ну а вже завтра, 13 січня, українці відзначають щедрий вечір або, як кажуть у народі, свято Маланки. Окрім того, для більшості з нас то просто старий новий рік. Внаслідок розбіжності, яка існує між Григоріанським та Юліанським календарем, українці святкують новий рік двічі. Тож на старий новий рік або на Маланку хлопці і дівчата знову весело ходять від хати до хати, щедруючи – бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту у новому році. Головні дійові особи – перевдягнений у дівчину неодружений хлопець Маланка і навпаки дівчина або жінка у чоловічому вбранні Василь, а також дід, баба, циган і циганка з дітьми, козак, кіт, чорт та інші.
Окрім того, у цей вечір дівчата обов'язково ворожили та намагалися зазирнути у майбутнє. Розтоплювали і виливали у тарілку віск, намагалися у дзеркалі побачити свого судженого. Досвідчені господарі примічали погоду, морозно і сніжно на здоров'я людей, худоби, на урожай, хліба, а тепло і без снігу – навпаки. Звісно, щедрий вечір, 13 січня – то сімейне свято, яке знов збирає за столом всю родину. А однією з головних страв тут є вареники. Наступного ж дня хлопці і чоловіки йдуть посівати на щастя і добробут. Тож бажаємо дочекатися посівальників і вам. Більше ж новин з міського життя дізнавайтеся вже цієї суботи зі щотижневика «День за днем». Не оминути увагу, радимо і прогноз погоди. Він замить, ну а я прощаюся з вами. Будьте успішними з телеканалом нашого міста. Вітаю, партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. Завтра, за народним повір'ям, відзначається День преподобної Меланії. Кажуть, із цього часу день стає довшим на годину. Ближче до прогнозів звернімося прямо зараз. П'ятниця в Івано-Франківську буде хмарною. Мешканців міста очікує порція опадів у вигляді дрібного снігу. Суворі морози відступають і залишаються з позначками мінус 3 та мінус 1. У Чернігові хмарно, ймовірність опадів мінімальна. Показники на даний момент фіксують мінус 4 вночі та мінус 2 вдень. У Києві небо залишатиметься в полоні хмар протягом дня, але будуть прояснення, ймовірність небесних рухів мінімальна. Позначки зупиняться на 5 морозу вночі, вдень позначка зміниться на мінус 1. А зараз важлива інформація. Обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. Повернімося до прогнозів. На півдні країни, а саме в Одесі, сонячні промені чергуватимуться з хмарами. Тут сухо, з максимальними позначками за добу мінус 9 та плюс 4. У Луганську зовсім інша картина. Синоптики обіцяють чисте небо без опадів. З морозом вночі до мінус 5, вдень максимально мінус 1. Мережа магазинів «Султан» продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу – 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до новин синоптичних. У Харкові завтра очікується ясна та суха погода, сонячні промені радуватимуть своєю присутністю мешканців міста, а термометр покаже вночі мінус 9, вдень показник зміниться на мінус 6. Хмари сконцентруються під небесним крилом і в сусідній Полтаві, однак сонячні промені місцями завітають і до цього міста. Тут без опадів. За вікном полтавці побачать 9 морозу вночі та мінус 5 максимально вдень. Час дізнатися про погоду на завтра та на вихідні і в нашому місті. Завтра в Кременчуці хмари звільнять небо від своєї присутності. Триматиметься ясна погода, ймовірність опадів мінімальна. Вночі до мінус 9, в день мороз сягне позначки мінус 2. Відчуємо південний вітер зі швидкістю 4,7 метри на секунду. Атмосферний тиск матиме показник 752 міліметри ртутного стовпчика. Геомагнітне поле залишатиметься спокійним. У суботу головним заспівувачем і досі залишатиметься південний вітер, сила якого становитиме 5,6 метри на секунду. Зранку небо затягнуть хмари, мешканців нашого міста очікує порція змішаних опадів у вигляді дрібного снігу вранці та увечері, вдень дощитиме. Вночі буде невеликий мороз з позначкою мінус 2, вдень повітря прогріється до плюс 1. У неділю спостерігатиметься змінна хмарність, однак опади не передбачають. Температура повітря становитиме мінус 6 та мінус 4 максимально за добу. Відчуємо південно-східний вітер до 3 метрів на секунду. Атмосферний тиск матиме показник 758 міліметрів ртутного стовпчика. Такі синоптичні реалії очікують нас найближчими днями. Цікава інформація для усіх читачів газети «Програма Плюс». Слідкуйте за її новинами і в інтернеті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Газетні кіоски та поштові відділення уже мають в продажу черговий номер програми «Плюс». Її журналісти слідкують за кожною міською подією і пропонують наступну інформацію. Зменшити людям вартість тепла.
просування родинного бізнесу чиновників. Медична реформа у Кременчуці. То там війна з терористами, а нам бізнес. Боротьба зі сніжною навалою у Кременчуці. Про це та інше, а також оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програми ефірного і кабельного телебачення, суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету Кременчука. Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. А ми продовжимо ділитися з вами цікавими історичними фактами про зиму. У 1816 році на північному сході Сполучених Штатів морози і сніги спостерігали протягом цілого року. Подібні метеоумови переважали також у Франції, Італії та Іспанії. У Штатах та в Європі 1816 рік назвали «роком без літа». Бажаю вам теплої погоди у домівках і святкового настрою. У студії була Юлія Лавренко. До зустрічі в ефірі.